Усім привіт! Прагнете бути в курсі всіх найактуальніших концертних подій у нашому місті? Тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіша» та я його ведуча Любов Ступчук. І ми починаємо. Дахабраха супроводжуватиме показ фільму «Земля». Лунатиме класично-сучасний електронний дует «Noise Punk & Petro». Відкрито продажі на концерт гурту «The TEDx». Дахабраха вже сьогодні своїм виступом супроводжуватиме показ фільму «Земля». Музиканти прагнули передати автентичність та наївність тих почуттів і посилань, які ніс той час і та епоха, і які несе й сьогодні наша земля. До слова, фільм Олександра Довженка «Земля» за версією ЮНЕСКО входить до топ-п'ятірки шедеврів світового кінематографу. Тож не пропустіть сьогодні у кінопалаці Довженка. Початок 19.00. Noise Punk & Petro – класично-сучасний електронний дует, який виступить сьогодні. Композиції Джина Пріцкера руйнують бар'єри, а скрипка Петра Криси лунає над хаосом звуків. Джин Пріцкер написав понад 700 творів, серед яких камерні опери, електроакустична музика та пісні для хіп-хоп та рок-ансамблів. Незвичне та яскраве дійство від Noise Punk & Petro відбудеться у арт-клубі «Віденська тераса». Початок 20.00. Чарівна флейта лунатиме у Львівській опері. Це на перший погляд опера казка, у якій оспівують перемогу світла над темрявою, добра над злом. Та насправді цей твір Моцарта є глибоко філософським, де він втілив свій ідеал справедливої держави. При всій заплутаності сюжетної фабули – ідея опера в тезі. Шлях до щастя лежить тільки через подолання труднощів і випробувань. Щастя не дається саме собою, воно є результатом життєстійкості, відданості і терпіння, любові та віри в добрі сили. Дійство відбудеться 25 серпня, початок 18.00. Знесіння фест відбудеться вже втретє. Дитячі активітети, майстер-класи для дорослих, екскурсії та, звісно ж, смачний ярмарок. А ще на фест завітає гурт «Рокаш», тож не пропустіть яскраве дійство, яке відбудеться 15 вересня, початок 13.00. Заньківчани покажуть виставу про Марлен Дітріх та її роман з Ернестом Хемінгвеєм. «Тринадцята жінка» – сценічне прочитання п'єси Теодозії Зарівни. Про долю відомої голівудської актриси німецького походження. І хоча ім'я героїні у виставі не називають, однак лунає багато пісень Марлен Дітріх, і актриса Наталія Лайн цитує уривки з роману Хемінгвея. Відтак глядач відразу розуміє, що йдеться про історію любові цих відомих людей. Їхні платонічні почуття в листах тривали майже 30 років. Більше дізнаєтесь 19 вересня. Початок вистави 18.00. Відкрито продажі на концерт «The TEDx» – містичний реалізм у музиці. Хлопці мають усе, щоб стати частиною світової музичної культури, доводячи це з кожним новим альбомом. Мелодійні гітари, ламані ритми і прониклива екзистенційна лірика. «The TEDx» про пошук себе у потоках сьогодення і творчості. Почути його наживо майте нагоду 29 вересня. Він відбудеться у «Fest Republic», початок 19.00. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику «List.ua». Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!